Дніпро знову зацвів. В літню пору найголовніша річка України вкрилася товщею водоростей. Наскільки це безпечно для людей і річної фауни? Думки експертів та містян. Далі в сюжеті. Реве та стогне Дніпр зелений. Жаркий сезон у місті завжди супроводжується цвітінням річок. Поверхня води покривається водорослями та мікроорганізмами. Екологи називають дане явище цілком природним. Але певну загрозу навколишньому середовищу цвітіння все ж несе. За словами експертів, причиною щорічного цвітіння Дніпра є розмноження ціанобактерій. Влітку воно прискорюється через підвищення температури та застій води. Всі річки Європи, де є великі водосховища, в спекотний сезон всі вкриваються от цими синьо-зеленими водоростями, коли вони масово розмножуються, ефект так званого цвітіння. Тобто головна причина – це все ж таки застійний режим водосховищ, коли немає ж інтенсивного водообміну. Тобто замість проточної річки ми маємо водосховище з майже стоячою водою. Хоча цей процес є органічним, для людей цвітіння річок є шкідливим. Довге перебування у зеленій воді може загрожувати хворобами шкіри та навіть отруєнням. Якщо ми тільки обмочимо ноги, зайдемо в воду, нічого страшного не станеться. Гірше буде, якщо потраплять рештки цих водоростей в шлунок, можуть бути харчові отруєння. Також, якщо ми будемо купатися довго в такій воді, можуть бути якісь наслідки для шкіри також. Взагалі, наслідки можуть бути різними, залежно від індивідуальної якоїсь конкретної людини. Крім людей, через цвітіння води страждає і фауна Дніпра. Ціанобактерії під час відмирання забирають кисень у річкових мешканців. Загроза пов'язана, перш за все, не з самим фактом цвітіння, так би мовити, а з його наслідками у вигляді відмирання великих мас ціанобактерій, певної частини також водоростей, які при розкладенні вони споживають кисень, тобто зменшується рівень кисню у воді. Частина із цих саме видів бактерій, вони є також отруйними, можуть виділяти отруйні речовини у воду. Більшість містян не бачить загрози у позеленілому Дніпрі. Кажуть, таке відбувається кожного року. Та навіть ті, які усвідомлюють небезпеку, все одно продовжують купатися у річці. Кожного дня купаємось на Комсомольському пляжі. І цвітіння вас не відлякує? Відлякує, що робити? Нема других. Хто не хоче мати справу з зеленою водою, надають перевагу басейнам. Якщо ми десь виїжджаємо за місто чи десь, то намагаюся, щоб дитина купалась у басейні, надіючись, що там хоч якось вона очищається і вже більш-менш придатна до купання для дітей. Та навіть коли Дніпро відцвіте, купатися у ньому під час воєнного стану заборонено. Олександр Мірочинчев, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».